Good evening and welcome to Ukrainian Magazine. This is our Ukrainian Christmas special. Our hostess for tonight is Tamara Denisenko, and my name is Bill Cornello. З Різдвом Христовим і Новим роком, куди не кинете лиш оком, щоб добро у вас гостило, здоров'я, щастя приносило. Прийміть ці скромні привітання і наші щирі побажання. Здоров'я, щастя, аж до віка, і прожити многі літа. Христос родився. Славіте Його. І вітаємо вас до українського журналу. Сьогодні ви побачите нашу спеціальну різдвяну програму, присвячена вам, дорогі глядачі. Ви побачите, як наша ціла рочестерська громада святкує свята. Будуть колядки, свято Миколая і святкування по всіх наших церквах і привітання наших отців. Christmas is a time for celebrating the birth of Christ. For many of us, it is also a time to get together with our family and friends. However we celebrate Christmas, this special holiday has many traditions from the ethnic world. Today, we'd like to share with you our Ukrainian traditions. And we also would like to thank all of the churches and organizations who took part in sharing with you some of our traditions. And right now we'd like to have Father Buchek from the Ukrainian Catholic Church of the Epiphany start our show off with a Christmas greeting. Святвечір, о дивне зоре, ти знов сіяєш над нами, Ісусе, Спасителю знову, завітай між нами. Різдвяний святвечір, яка радісна, яка таємнича ця хвилина тихої святої ночі, що злучила небо з землею. Перенесімося духом у наш край, рідний край, брати і сестри. З тугою виглядає кожний тої хвилини, коли заблисне перша зірка на небі, а в біленьких хатах, прибраних святочно, дбайливими руками господині, засядуть при спільному столі всі члени родини до святої вечері. Весело діти граються на соломі, а на столі, вкритім запашним сіном, горить свічка і приготовлена вечеря, при якій голова родини починає молитви і співають «Рождество Твоє, Христе Боже наш», і починають колядувати. Скінчилася вечеря, присутні склали собі побажання, пом'янули усіх найдорожчих у родині і тих, які відійшли у вічність, і приготовляються іти до Божого дому, щоб принести дари віри і скласти подяку за все малому Ісусикові. З нагоди різдвяних свят, Нового року і святого Йордану складаю і висилаю усім українцям церкви Святої Покрови, святого Миколая, святого Йосафата і парафіянам нашої церкви Богоявлення і всім іншим мешканцям і українцям із Рочестеру і поза границею Рочестера якнайщиріші побажання веселих та радісних свят, кріпкого здоров'я, любові, миру і єдності братства. О, поможи нам, Боже, до того дійти, щоб разом добились до нашої мети. You know, Tamara, Otec Buchek really set the pace for our program tonight. You know, he's talking about a lot of the traditions that are about to come. We would like to mention right now that one of the greatest things for everybody in the world is to have Saint Nicholas, you know, come along and give everybody gifts.
Right, everybody knows that the Holy Supper, Святвечір, is the most important part of the Ukrainian Christmas celebration. However, the whole cycle begins with the celebration of St. Nicholas Day, which falls on December 19th by the old calendar. And St. Nicholas was quite busy this past weekend, and he visited several of our young children, first at the Sadochok, and then at Rідна школа, and then at the Sum Ukrainian Youth Organization. And like the Ukrainians say, «Ох, хто Миколая любить». Так, ми всі любимо Миколая, всі чемні діти. Уявіть собі, що ви тепер є в садочку і ви мені голосно кажете. У дівчаток їх 5 носики червоні. Волосеч, молосеч, не щепайся лишка. Такі пластики у нас, такі чоловічки. Більше тим, що ви пильно ходите до світлички, що ви вмієте говорити і молитися, і співати по-українськи, що ви чемні і слухайте своїх пань учителя. Разом всі співаймо, всі Христа вітаймо, і щиренько просим за наш край, за наш дім. Дай Ісусе малий, щоб попав і розлий, і щоб волі зоря в Україні зійшла. Всіх, але чарним пустунам і конюхати рядам. Ось ідуть різдвяна свята, із кутею і сінцем. Кожен хоче привітати вас якимсь один слівцем. Я вертепний чорт з фішками, з пекла втік від тата мами. До чортачої громади підмовляю хлопчиків. Хто до школи іти не радий, приспівай до наш чортів. І образки продаються дрібники. А я циганчук, мів страх багато штук. Обдурити, підбрехати, чи задачу відписати. Лиш боюсь, що на кінець свисне та бере мінець. Я звертаю козачок, крушниці та шабуки. Маю сотні книжечок, всі читаю без примнуки. Ой так, ой так, буду вчений як усак. Пречиста діва зродила сина, ясла сповити поміж петляни, спочив наші діва не обняти. Діва Марія,
за те, що просвітлювали вночі мені дорогу. А тепер і вас, Марічко, скажіть, де ви живете? На вулиці. А саме туди я йду. Там усі діти такі добрі, як і ви. Всі добрі. Дуже радий. Ведіть мене туди. Ми теж знаємо дорогу, а ми цю дорогу освітимо. Христос народжується, славте, Христос з небес зустрічайте і радісно заспівайте, люди, славно, бо прославився. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми знову дочекалися свята Різдва Христового, дочекалися народження Божого чоловіка, дочекалися миру на землі. І в цьому мирі, на цій нашій грішній землі, ми вбачаємо Боже буття, котре сьогодні прийшло до нас у виді новонародженого Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі в Христі, брати і сестри, вітаю вас з цим величним святом народження Богочоловіка. Вітаю вас всіх присутніх в цьому святому храмі. Вітаю всіх з поважних причин неприсутніх. Вітаю також і наших рідних, батьків, матерів, братів і сестер, що на рідних землях. Вітаю й тих, що по Сибірах, по каторгах мучаться і сьогодні навіть не мають куска хліба на своєму столі, а не лише тої святої вечері з 12 страв. Вітаю і вас всіх, дорогі брати і сестри, з цим величним святом. Нехай же народження Божого чоловіка принесе мир, спокій і своє благословіння у наші хати, в наші доми, в наші родини, в нашу парафію і в нашу українську громаду. Милосердний Господь, що сьогодні прийшов до нас і зволив покластися в ясла, нехай дозволить нам, дорогі брати і сестри, побачити вільною нашу матір Україну, щоб ми, слідуючи Різдво, святкували на своїй вільній землі, своєму золотоверхому Києві.
We at the Paul W. Harris Funeral Home would like to take this opportunity to thank all the families in the Ukrainian community who have patronized us in the past 40 years. We have tried to earn your confidence with our personal and courteous pre-arrangement counseling and our dependable professional service. Please, we invite you to compare our facilities, service, and price with any other funeral home in the Rochester area. We hope you will consider the services of the Harris Funeral Home for pre-arrangement counseling or when the need arises. Тамаро, де ти хочеш піти зі мною на вечерю? Ну, що підемо до Українського народного дому при 831 Джозеф Евеню. Там кожної п'ятниці від 4 до 7 години вечора подають смачну рибу, вареники, голубці і борщ, і також різні напитки. Окей, Тамаро, я покличу за резервейшн. This portion of Ukrainian Magazine is brought to you by TK Realty. Дивіться, перша зірка. Tamara, you just have seen our children looking outside the window. Right. Can you tell us a little bit about the symbol of that? Yes, the children were looking for the first star on Christmas Eve, na Święta Wieczeria. The star symbolizes, looking for the first star symbolizes the trek of the three wise men to Bethlehem to see the little Jesus was born. After the children see the first star, they all go to the table, and the head of the household, the father, begins the whole supper with a prayer and the traditional Christmas greeting, Христос родився. And this is the beginning of the Święta Wieczera, right. or means in English the holy, literally the Holy Supper. And the Holy Supper, the Święta Wieczeria, the meal always starts with the traditional kutya. Kutya, which is pronounced kutya in Ukrainian, is a very ancient food and is said to be the first used over 4,000 years ago. It is a rich mixture of cooked wheat, ground poppy seeds, honey, and sometimes chopped nuts. Father, after the traditional prayer and a greeting, is the first to take some from the bowl, then he passes it on. Everyone must have some, even if only a spoonful, for the families partaking of this dish, again denotes unity. Should anyone of the family be away, they are remembered by a little kutya left on their plate. and then now comes the appetizers. These can be borscht, beet soup, or pickled herring. Next come the extensive array of foods to form the main course. Among the prepared are the fish, jellied, roasted, or fried, mushrooms, prepared in a rich sauce, pierogi or vareniki, with either sauerkraut or potato fillings, holubchi, or commonly known as cabbage rolls, made with either buckwheat or rice, and lastly, a mixture of beans and prunes. For a delicious dessert, stewed dried fruit such as plums, figs, apples, pears, or apricots are served. Now come various Ukrainian pastries and cakes, rustiki, pampushki, poppy seed cakes, medivnik honey cakes are among the traditional fare. The meal must always consist of at least 12 dishes. This is to symbolize the number of Christ's apostles. Isn't it great that Ukrainians are always underweight? Yes.
You have just heard our Ukrainian choir sing a Christmas carol, and it is very traditional during the Christmas supper to sing Christmas carols. And in different parts of Ukraine, the tradition varies slightly. In central Ukraine, the Christmas caroling is done on the first day of the holiday. In other parts, it's done on Christmas Eve. I think, Tamara, that tonight, you know, with such a large family, I hope... Somebody's at the door. Somebody's at the door. At the door? Who's at the door? Let's see. Let's take a look. Христос рождається. Чи приймаєте койників? Так, просимо. Просимо. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Славіте Його. Хто там по дорожі іде до Вифлеєму, що то за невіста причудна при нему, то Марія діва, Йосип коло неї, ідуть шукати місця у рідній своєї. Іде звізда чудна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Веселища Вифлеєме, веселища днеш, бо до тебе наш Спаситель загостив з небес. Слава, слава вишніх Богу, і на землі мир, чоловіче Богоявлення. Слава, слава вишніх Богу, і на землі мир, чоловіче Богоявлення. На небі зірка ясна зашала, і любим світлом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, Бог в Вифлеємі рождає, щоб землю з небом одно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, наш любий Христе, зло побідити силу дай. Засій сердяк нам бажання чисте, міцно любити рідний край, щоб Україна могла радіти. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Бажаю вам, пане господарю, щастя і здоров'я, щоб ви тішилися своїми діточками, як пташки весною. Як пташки весною у лужі при калині, будьте здорові своїй родині. Веселости повна хата і капуста головата. Христос рождається. Славити Його і дякує. Дякуємо.
Weselych Świat. Weselych Świat. Weselych Świat. Tamara, we know that traditionally Christmas is celebrated December 25th. We also know that in the Rochester area that 3 of the Ukrainian churches celebrate Christmas January 7th. Yes, many Ukrainians celebrate Christmas on January 7th, the Ukrainian Orthodox and the Eastern Rite Ukrainian Catholics on January 7th, because the calendar they're using is the Julian calendar established by Julius Caesar in 46 BC. When most of the world went into the Gregorian calendar established by Pope Gregory in 1528, the Ukrainians maintained their Julian calendar for their religious holidays. And at that time there was a 13-day delay in the calendars, and now it has become 14 days. And because the Ukrainian community, and there are so many Ukrainians in the United States and in Europe, it has January 7th has been known to be called the Ukrainian Christmas. Dearly beloved in Christ, Christmastide is an occasion for rejoicing, a time of warmth and goodwill towards all, a time of joy even for those who unfortunately do not know or realize its true meaning. As we prepare for this glorious feast, in which we call to mind God's infinite love for us in sending His only begotten Son, that all who believe might have life through Him, I extend my warmest greetings to all for a truly holy, joyful, and peace-filled holiday. May you celebrate this day humbly and simply, with love and devotion, as it was celebrated by the Virgin Mary, by Joseph, by the shepherds, and by the angels on that glorious night long ago. May the blessings of the Christ child rest upon you and upon your loved ones, and may the joy that dwelt in the hearts of Mary and Joseph that first Christmas night find its echo in your hearts and remain with you always. A very Merry Christmas to all of you. Christ is born. Let us glorify Him. Дорогі в Христі, Різдво Ісуса Христа – це свято радості, веселих родинних зустрічей і побажань. У різдвяному часі радіють усі, навіть і ті, що не знають і не вміють свідомо збагнути правдивого значення Різдва.
Різдво наповняє наші серця великою вдячністю до Бога за Його так безмежну любов до нас, що аж післав нам свого єдинородного Сина, щоби спасти нас і цілий світ, і дати нам вічне життя. У цей радісний день Христового Різдва я складаю вам усім свої найщиріші побажання на правду щасливих і радісних свят. Нехай кожен з вас святкує, хоч може і скромно, але побожно, з любов'ю у своїх серцях, так як колись давно у Різдвяну ніч святкували прихід Христа Марія і Йосиф, святі ангели і бідні, а побожні пастушки. Нехай дитятко Ісус благословить вас у вашому житті, хай благословить усі ваші добрі задуми і вчинки для добра других. Хай благословить ваші родини, щоб жили в сході і любові до Бога. В кінці бажаю вам, щоби радість, яка виповняла серця Марії і Йосифа у цю першу велику різдвяну ніч, поселилася у ваших серцях і завжди була з вами, бо Бог предвічний народився. Веселих свят усім, Христос страждається. У вашій українській кредитовій спілці ви є важна особа. Тому ж вступайте в члени, складайте свої гроші і позичайте тільки у вашій рідній установі. Українська кредитова спілка дає такі услуги: високу дивіденду на ощадностевих контах в сумах понад $50, вищу дивіденду на ощадностеві сертифікати, безплатне життєве забезпечення на щадничих контах до $2000, ощадності на пенсійні конта IRA і KIO і чекові конта ShareDrafts. Рівно ж видає різні позички. Позички на всякі потреби на найнижчі відсотки. Позички для студентів, за які відсотки платить державна корпорація. Тому ж, як бачите, ніхто не є замолодий чи замалий ощаджувати у вашій українській кредитовій спілці при 831 Joseph Avenue, Rochester, Нью-Йорк. Чи ви знаєте, де є найбільший і найкращий вибір різних напитків з приступними цінами? А як же? За найкращим вибіром і за солідною обслугою зайдіть до крамниці Люба Liquor Store, 801 Tyrus Avenue, власниками якої є панство Люба і Любомир Шміглі. Прийде додому, прийде додому, прийде додому, прийде. Merry Christmas and a Happy New Year from Paul Prokopenko's Auto Service, located at 1196 Portland Avenue. Stop in soon for complete auto repairs, tune-ups, brakes, and New York State inspection. Paul Prokopenko's Auto Service, 1196 Portland Avenue, or call Paul at 266-8053. Thus, tonight we also have Chris Węglowski, who has done some beautiful Christmas tree decorations for the Ukrainian Yalinka. Chris, could you tell us a little bit about some of the decorations? Yes, the Christmas tree is definitely a very important part of the Christmas season. At home, we hang ornaments that friends have given us and ones that our children have made over the years since they were little. The tree holds many memories, a part of our lives. And I know you have a beautiful legend about the Ukrainian Christmas tree. In the Lviv area of Western Ukraine, where my family is from, it was customary for the angels to bring a decorated tree. Several days before Christmas, one room of the house was closed off. At that same time, the ornaments in storage disappeared. The children knew that the angels borrowed them to decorate the tree. After the Svята Večera, one of the angels rang a little bell in the closed-off room.
Suddenly the door opened, and there appeared a beautifully decorated tree. On top was a star with an angel right below it. There were little candles glowing, burning at the ends of the branches, and there were many handmade ornaments made from supplies that were readily available. For example, eggs were readily available, so they made little clowns, and also from the eggs, little birds and baskets. We can hang some of the decorations on the trees, and I see you have some beautiful ones already hanging on the tree. What are they made of? Some of the ones that are here, and the large ones for a larger tree. Well, these are very decorative. They're made with gold paper and beads, and some other ones are made with straw, which is very difficult to find now, and the paper pom-poms. Where did you learn how to make these lovely decorations? Oh, let's see the basket. Oh, it's then very nice. Attach a little handle. And you're all set, and you can put candy in there. A few years ago, I took a course on how to make Christmas decorations from Miss Anastasia Smetachinska, and it was very enjoyable. Since then, she has... She published a book? Yes, a handbook, how to make Christmas tree ornaments, and it's published by the Ukrainian National Women's League and the Ukrainian Museum in New York. Wow. It's very informative. It has beautiful illustrations. So if anybody wants to get them, they should get in touch with Soyuz Ukrainok? It's published by in the Ukrainian and both the Ukrainian and English languages. Well, thank you very much, Chris, and I hope you have a very Merry Christmas, and we have some we also have nuts. You can make little animals out of them, and candies, and surprise cones, and more baskets. And I think little a little porcupine. Thank you very much.
Христос рождається. З нагоди радісних свят Різдва Христового вітаю сердечно блаженнішого митрополита Григорія, первоєрарха Української автокефальної православної церкви, соборноправної на чужині. Вітаю високопреосвященнішого архієпископа Петра, всечесне духовенство, у Христі дияконство і весь церковний причет. Вітаю всіх вірних Української автокефальної православної церкви, соборноправної, вітаю всі церкви українські тут, які знаходяться на терені Рочестер, їх настоятелів і їх всіх вірних. І бажаю всім провести свята весело, спокійно і щасливо. Нехай новонароджений Спаситель дасть нам всім віру, любов і взаємну пошану, а нашим провідникам церковним нехай пішле силу, енергію і бажання трудитися для добра Української автокефальної православної церкви, відродженої 1921 року у Києві, і на користь українського народу. Вітаю також наших парафіян і їх родини. І їм бажаю провести щасливо і спокійно свята Різдвяні. Бог предвічний народився і прийшов, щоб нас спасти, весь люд увесь, так каже, і нас у тому числі. Але ми віримо, що наша батьківщина Україна в скорому часі одержить самостійність, і тоді ми в своїй хаті вільні заспіваємо «Нова радість стала». Христос рождається. Купно і граймо, царя рожденого, всі восхваляймо. Твою честь, слава честь, слава вічних, Твою честь, слава вічних, Of Ukrainian Magazine is brought to you by Bohdan Wenglowski, attorney at law, located at 1020 Reynolds Arcade Building in Rochester. General practice services such as real estate, wills, probate, or criminal traffic matters. For more information, contact Bohdan Wenglowski at 1020 Reynolds Arcade or call 454-2181. Weren't those children just wonderful? They are members of the Ridna Shkola, and they learn Ukrainian culture every Saturday. And the next holiday in the Ukrainian Christmas
cycle is Malanka. The New Year. Right, and it's a lot of merrymaking and enjoying themselves to greet the new year. We would like to extend invitations to our viewing audience that would like to celebrate a traditional Ukrainian New Year celebration, because we're having 3 of them this year. One at the Ukrainian Orthodox Church of St. Mary's on St. Paul Boulevard, one at the Ukrainian American home on 1482 Clifford Avenue, and one at the St. Joseph's Ukrainian Catholic Church on Ridge Road East. The date is January 12th. But we should also mention that a lot of people celebrate the New Year's by the new calendar, so-called, and there'll be a lot of dances on December 31st, also at St. Mary's Hall, one at the Civic Center, and I believe also at St. Joseph's. And is there any other dances? The Ukrainians really know how to enjoy themselves. We have many dances for that specific period, and we again extend our audio. Our audience an invitation to come and join us and to celebrate. Now, we also know that a lot of people have heard about the Carol of the Bells, but not too many people know that that's a Ukrainian Christmas carol, which is usually sung around the New Year's. It has really nothing to do, the words in Ukrainian, with Christmas. But several years ago, in the turn of the century, the famous Koshets choir was traveling in the United States, and the song Щедрик, which is written by Leontovich, was heard by a school teacher, and he just loved the melody so much that he translated the words, or wrote his own words to the melody, and it has become a very popular worldwide. And now for you to listen and just think of the melody. Tamara, closing out the Ukrainian Christmas holidays is the Feast of the Epiphany, or known as the Yordan. Yes, more colloquially known as the Jordan holiday. That's the holiday when in Ukraine the people used to go to the river. The rivers were frozen, and they used to cut a cross on the river, and the priest blessed it, and then he blessed the water, and the people used to take the water home and use it throughout the year. And a popular song for the Feast of Epiphany is Na Yordanській річці, which the St. Mary's Ukrainian Orthodox Church Choir will perform for you right now.
На цім кінчається наша різдвяна програма. Ми щиро дякуємо усім тим організаціям і людям, які підтримували нас у цій програмі і допомогли її приготувати. Ми також дякуємо всім нашим спонсорам і всім нашим глядачам, які так з ентузіазмом дивилися і підтримували нас протягом минулого року. Пригадуємо вам, що 19 січня буде спеціальна телевізійна програма на каналі 21 про український голод. То просимо за тою програмою пильнувати. At this time, we're coming to an end of our special Ukrainian magazine Christmas program. We'd like to thank all of our Rochester Ukrainian organizations, churches, for being part of this special celebration. We also like to thank our producer, Richard Shvereda, for making all of this happen. We want to remind our viewing audience our next program is in January. Keep in tune, it's always on the last Sunday of the month. There is also a special program on Channel 21, January 19th, about the Ukrainian famine. Ми також пригадуємо, що 12 січня в Українській православній церкві Святої Покрови буде спеціальна молебень за політв'язнів, і також у той час ви можете послухати українські колядки. Пригадуємо, що наша наступна програма буде останню неділю у січні. І на закінчення бажаємо вам усім веселих свят, щасливого Нового року. Христос рождається! Славити Його! Вечір добрий, пане Господарю, вітаємо тебе цим праздником, пресвітлим Рождеством. Вінчуємо вас тими святами, щоб вам Бог дав щасливо допровадити до Нового року, від Нового року до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Вознесення до Святого Духа, а від Святого Духа до століть, доки вам Пан Бог назначив вік. Жичу і вінчую вам всім по столу, хто є в тім дому. Христос рождається!